Уперше в історії одразу три українки-тенісистки зіграють у другому колі одиночного розряду на Олімпійських іграх у Парижі. До цього рекордним був 2008 рік. Тоді у другому колі грали наші дві тенісистки – Марія Корицева та Альона Бондаренко. Нині перша ракетка України із тенісу Марта Костюк 28 липня перевершила чвертьфіналістку Вімблдона 20-24 новозеландку Лулу Сун із рахунком 0-2. Еліна Світоліна, чинна бронзова призерка Олімпіади 2020, за 62 хвилини розгромила японку Маюко Чудзіму із рахунком 0-2. Епічний змагальний матч Даяни Ястремської тривав понад 2 години. Вона здобула перемогу у бразилійки Лауре Пігосі. Зустріч завершилася із рахунком 1-2 на користь українки.